На Генасамблеї ООН стартували високі дебати. Що в програмі візиту українського президента? Росія винна в смерті Литвиненка. Європейський суд з прав людини оголосив вердикт у справі вбивства колишнього агента ФСБ. Сховатися від холоднечі під пальмами із ноутбуком. Хто вони? Кліматичні біженці на дистанційці. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. У четвер, 23 вересня, Україна переходить у жовту зону адаптивного карантину. Таке рішення ухвалила Держкомісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це передбачає такі обмеження. Навчальні заклади та дитсадки працюють за умови 80% вакцинованого персоналу принаймні однією дозою. Під час масових заходів не більше, ніж одна людина на 4 квадратні метри. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. Не більше, ніж 4 осіб за столиком у кафе та ресторанах. Норма для спортзалів – одна людина на 10 квадратних метрів. Залишається обов'язковим масковий режим у громадських закладах і транспорті, а також дотримання дистанції 1.5 метра. Нову добу на фронті окупанти почали з чергового обстрілу. Після опівночі неподалік Кам'янки противник застосовував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. А на світанку наші позиції неподалік Шумів прицільно обстрілював зі стрілецької зброї. Напередодні ворог 5 разів порушив режим тиші. З гранатометів накривав Новомихайлівку та Новозванівку. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Працювали стрілецької зброї, такі з підствола, ну, то є воги, і РПГ, СПГ. А так, в основному, відносно тихо сьогодні. Тобто оце називається тихо? Ну, так. Да. Це у нас поки так, така тишина. А ось це вже зовсім не затища навіть за місцевими фронтовими критеріями. Декілька днів поспіль по передових позиціях біля Попасної ворог гатить з важкого озброєння. Кидали по одному снаряду з певним інтервалом. Десь 5-6 пострілів, от 3 ми знайшли. От. І був момент, от останній снаряд, який прилетів, я якраз стояв поруч по дорозі, йшов побратим. Та я чув свист, ховаю за мішки, бачу, як він падає. Виглядаю, думав, що він вже поранений, він встає, з ним все нормально. Тобто, пощастило пацану. Ось фрагмент відео з останнього обстрілу цих укріплень. На щастя, минулося без поранених та загиблих. Але вирв довкола побільшало. Там, можливо, взриватель був вставлений на замедлитель, тому там була така висока воронка. А тут він одразу контактний був, тільки прилетів і взривався. Тому, можливо, така різниця. Звісно, такі потужні обстріли тут не щодня, але й не рідкість. Може бути раз на тиждень, може бути частіше. Вони ж валять що ствольну артилерію, що мінометами. В принципі, це досить таке нерідке явище. Таке от життя на передовій. День у день, тиждень за тижнем. У таких умовах дуже важливо мати якусь відраду для душі, вояки показують, що підтримує їх у фронтові будні. Вони дуже підтримують хлопців. І це насправді якось гріє душу, коли тут проходиш поміж них. Незвично бачити, як наївні дитячі малюнки тішать і розчулюють цих суворих чоловіків. Це згадка про дім і мирне життя, що чекає на них десь там, за спиною, за лінією окопів та укріплень. Ми всі все одно живемо в соціумі, з якого в силу якихось обставин нас вирвано, і ми виконуємо бойове завдання тут. Але ми розуміємо, що там лишились наші діти, наші сім'ї, вони без нас ходять до школи. І це тішить, це дуже класно. Що ж до загальної ситуації на фронті, попри деяке зниження кількості обстрілів минулої доби, один військовослужбовець зазнав кульового поранення, проте вижив. З Луганщини Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Стабільна гривня, зменшення держборгу та рекордне зростання ВВП. У парламенті презентували проєкт бюджету на наступний рік. Які цифри заклали в головний фінансовий документ і чи сподобались міністерські розрахунки депутатам, розкаже Ксенія Барвіненко. Бюджет інвестицій у людину, країну, майбутнє. Таке цьогорічне гасло головного фінансового документа держави. Його в парламенті презентував міністр фінансів Сергій Марченко. Обіцяє стабільну гривню, долар за 28,6, мінімальну зарплату 6700, рекордне зростання ВВП до 3,5% і зменшення державного боргу.
На погашення боргу буде спрямовано 393 мільярди гривень, на обслуговування боргу 181 мільярд гривень. У 2022 році найважливіший пріоритет – це медики, які перебувають на передовій боротьбі з ковід, військові, які захищають Україну, ветерани війни. 193 мільярди гривень хочуть спрямувати на медичну галузь. Із них 22 мільярди на боротьбу з ковідом і 6 мільярдів на вакцини. Обіцяють підвищити зарплати лікарям мінімальна 20 тисяч гривень. І додати грошей на оборонний сектор. Понад 70 мільярдів на зарплати, більш ніж 30 на озброєння і 5,5 мільярдів на житло для учасників АТО. Та у фракціях остерігаються щодо військових. Гроші можуть не дійти. Це знову таки бюджет поліцейської держави. Там це закладено на бюджет, безпекову сферу, а безпекова сфера туди включається. СБУ, ДБР, Нацгвардія, Нацполіція, де зарплати зростають. Це правда. Українська армія знову живе по остаточному принципу. Та й загалом міністерські розрахунки депутатів не вразили. Зокрема, обіцяне підвищення пенсій. Пенсія зросте всього-навсього приблизно на 100 гривень. Враховуючи інфляційні процеси, збільшення цін на продукти харчування, на деякі навіть втричі, то пенсіонери не зможуть навіть купити те за нову пенсію, що вони купляли минулого року. Та попри критику, документ взяли до роботи. Оптимістичніше депутати сприйняли пропозицію спростити доступ тяжкохворих пацієнтів до інноваційних ліків. Нині пацієнтам доводиться діставати препарати самотужки і витрачати на це мільйони гривень. Тепер цю справу на себе візьме держава і купуватиме дорогі ліки у виробників. Домовляється з виробником отримати велику партію на багато місяців чи років для всіх пацієнтів і має додатковий дисконт. Ну, грубо говоря, це бізнес набагато дешевше, ніж як є в нашій країні. Через аптеку кожному пацієнту продається з усіма націнками. Дисконт може бути від 20 до 50 відсотків. Тобто це в рази зменшення вартості лікування. Дорогі ліки отримують не лише онкохворі, а й орфанні пацієнти – люди з рідкісними захворюваннями, лікування яких коштує мільйонів гривень. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». В Україні щороку потребують трансплантації органів приблизно 5 тисяч людей. Більшість із них змушена ставати в чергу для участі в державній програмі лікування за кордоном. І лише до сотні таких операцій робили українські лікарі. Віднедавна, завдяки змінам до законодавства, операції з пересадження органів стали доступнішими. Я, виходить, їсти не хотів. Почав я утікати, нас відправили на Київ. Там уже я нічого не пам'ятаю. 7 років тому у Дмитра почались проблеми з нирками. Його життя залежало від процедур гемодіалізу. Прооперувати погодилась білоруська клініка, однак через півроку донорська нирка відмовила. Рятувати підлітка взялись у київському Охмадиті. Ми не опускали рук. Я бажаю кожному, щоб не опускали, а надіялися, що в нас радію, що нас в Україні почали робити трансплантацію, що є цей шанс спасати своїх дітей. Тому що вони дуже хочуть жити. Донором для Дмитра стала дівчина, яка померла внаслідок черепно-мозкової травми. Після констатації смерті її батько підписав згоду на донорство органів. Дуже важко прийняти рішення про смерть головного мозку у родича, якщо у людини нема прижиттєвої згоди стати посмертним донором. Дуже важко вирішитись на забор органа. Сьогодні Дмитра вже виписують. Після операції минуло лише 2 тижні. Хлопець почувається добре і вже будує плани на майбутнє. Хочу спрыгнути з парашута. Прикольно. Від початку березня в Охмадиті провели 10 трансплантацій нирок дітям, з яких половина від родинних донорів, а 5 – від посмертних. Наприкінці 2017 року наша команда прийняла рішення, що спочатку ми будемо навчатися. І анестезіологи, реаніматологи, хірурги, вони навчались у провідних клініках світу. Завдяки новому закону, завдяки роботі ЄДІСТу, який почав працювати з січня місяця цього року, нам вдалося розпочати цю програму
саме програму органної трансплантації у дітей в Охмадиті. Тепер в українців з'явився шанс зробити довгоочікувану операцію, не виїжджаючи за кордон, у провідних вітчизняних лікарів і в цілком безоплатно. Марічка Мельник, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Одним заробіток, іншим – сморід і бруд. У Дніпрі жителі багатоповерхівок скаржаться на стихійні сміттєзвалища, які створюють продавці ринків. Після робочого дня вони скидають увесь непотріб з прилавків під вікна людей. Щоб якось вплинути на горе підприємців, місцеві викликали екоінспекторів. І з ними в рейд вирушила і наша знімальна група. Що це у нас? М'якать сьомги. Дальше. Смотрим далі. Какой-то люк провалилось. Сельдь малосольная. Ну, это все вот отходы, вот эти вот. Причем вот засыпали коммуникации. Дарья показує гори сміття, розкиданого чи не по всьому подвір'ю. Це вулиця Байкальська. Тут розташований один з найбільших гуртових ринків Дніпра. А довколишню територію, розповідають місцеві жителі, підприємці перетворюють на сміттєзвалище. Вот точка, вот за машиною, вот точка. Вот точка под нашим домом, і от там вот оно. Бросають, підносять, чуть-чуть даже до мусорники не довозять. Розбиратися з підприємцями-сміттярами взялися інспектори з благоустрою. На одному з прилавків із рибою та м'ясом помічають схожі таблички, що й у смітнику. Продавчини починає нервово прибирати свій крам. Я хочу ознайомитись, хто здійснює тут діяльність. Що є взагалі у вас? Сертифікати, якісь документи є у вас? Нету. Немає ані документів на товар, ані дозволу на ведення торгівлі, ані угоди про вивезення сміття. Я ж говорю, я не начальниця. Вам що так тяжело понять? До... А куди ви кидаєте сміття? Вивозимо самі. Куди? Куди? Куди я знаю. За словами інспекторів, лише торік навколо цього ринку цілий гектар землі був завалений відходами. Було ліквідоване стихійне сміттєзвалище поруч з ринком. Обсягом понад 1000 тонн відходів. Місто несе збитки. Ці звалища ліквідовуються за рахунок коштів міського бюджету. За законом, кожен підприємець зобов'язаний укласти договір про вивезення сміття, пояснюють інспектори. У половини такі угоди є, а інші на прохання показати папери відповідають агресивно. А відійдіть, будь ласка, подождати, поки приїде начальство. 50% складено приписи про надання договорів до Дніпровської міської ради, до департаменту екологічної політики протягом 2 робочих днів. 50% надали, показали договори на вивезення та утилізацію відходів. Підприємці, намагаючись зекономити на вивезенні відходів, бодай якусь сотню гривень на місяць. Зрештою, може заплатити значно більше. Штраф у разі відсутності угоди – 1700 гривень. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. А в столиці взялися перевіряти, чи дотримуються умов пасажирських перевезень у маршрутних автобусах. Відтепер усе під контролем інспекторів комунальної служби. Разом з ними вирушили в рейд наші кореспонденти. Які результати зафіксували, розповість Тетяна Радченко. На зупинці людно. Збирається черга на 525-ту маршрутку. За правилами перевізника, транспорт має курсувати що 15 хвилин. Обично от минут 40, мабуть, у них інтервал. А зараз скільки ви вже стоїте? Я не засікала, але півчаса вже точно є. Ще півгодини маршрутка нарешті з'являється. Разом з інспекторами заходимо до салону. Фіксують усе за чітким алгоритмом. Перевірка документів перевізника, виявлення можливих недоліків і навіть вимірювання температури всередині. Усі дані заносять в електронну форму. Для фіксації порушень кожен працівник має при собі невеличку камеру. Ми кожного вечора здійснюємо вигрузку цих відео, вони перевіряються. А це вже автобус 150-го маршруту. Транспорт новий. У салоні кондиціонер та комфортні умови для пасажирів. Утім, у водія при собі жодних документів. Документи відсутні і фотографія не моя. Наступний транспорт – 157-ма маршрутка. Кінцева зупинка – метро Почайна. Її вже чекають пасажири. Однак водій проїхав повз. Недопуск до перевірки фіксують як порушення. Побачивши нас, побачивши інспекторів, просто поїхав далі. Тобто він відмовився від перевірки, зробив вигляд, що йому потрібно там в якесь інше місце. Пасажири, які його чекають, йому не цікаві.
Зайти до салону та перевірити транспорт інспектор має право на будь-якій зупинці. Інспектори комунальної служби перевезень будуть контролювати кожний транспортний засіб на кожному маршруті. Таких транспортних засобів, так званих маршруток в Києві, є 1477 на сьогодні. І кожна з них пройде перевірку. Зо три десятки актів склали за день інспектори комунальної служби. Усі зафіксовані порушення мають бути усунуті за 14 днів. Інакше угоду перевізника з міською владою буде розірвано. Тетяна Радченко, Сергій Мясоєдов, новини телеканал Інтер. У Нью-Йорку годину тому стартували так звані високі дебати. Протягом кількох днів з головної трибуни ООН виступатимуть лідери держав, президенти та прем'єри. Дискусію відкрив Джо Байден. Про що саме говорив і що в програмі візиту українського президента, виступ якого завтра, Дмитро Онопченко стежить за подіями. Вперше після пандемії сильні світу цього наважилися зустрітися особисто. Проте навіть не всі. Приблизно 60 політиків, президентів та прем'єрів все ж надіслали відеозвернення. Однак решта, понад сотня, таки прибула до Нью-Йорка. Серед них і Джо Байден, який буквально щойно відкрив високі дебати. Говорив, що Америка повертається, що, і це дуже важливий меседж, після 20 років війни в Афганістані Штати змінюють стратегію. Ось послухайте. Ми не прагнемо, щоб відповідальне змагання переростало в конфлікт. США завершують із цим і завершують остаточно. Ми об'єднаємося з нашими альянсами, друзями, партнерами і протистоятимемо спробам сильних країн впливати на слабші та відбирати території завдяки їхній військовій силі чи економічному примусу. Байден також говорив, що Штатам і світові як ніколи потрібна Організація Об'єднаних Націй, про яку Трамп, відверто кажучи, був не найкращої думки. Проте нова американська команда саме завдяки ООН збирається боротися з коронавірусом. Зокрема, вже завтра Білий Дім хоче провести на полях ен асамблеї ще й коронавірусний саміт. І має оголосити про закупівлю півмільярда доз вакцини від Pfizer і роздасть їх країнам, які цього найбільше потребують. Ми втратили занадто багато із цією жахливою пандемією, яка залишила глибокий слід в історії людства. Кожна смерть – це чийсь біль, чиєсь особисте горе. Ідея глобального суспільства має стати нашим ключовим вибором щодо майбутнього світу. Ми повинні працювати спільно, щоб уберегти людські життя та здолати COVID-19. В обох заходах і в засіданні Генасамблеї сьогодні, і завтра у віртуальному саміті братиме участь і українська делегація. Президент Зеленський прибув до Нью-Йорка напередодні і одразу ж з літака поїхав до меморіалу жертвам терактів 11 вересня. Прізвища загиблих українців на ньому сьогодні в знак пам'яті позначили білими трояндами і синьо-жовтими прапорцями. Всі бачимо українські номера і українські імена, там прапори. Я думаю, що ви можете побачити. Неофіційна програма президента на цьому, по суті, завершилася. Сьогодні день зустрічей, день, коли в розкладі розмови і з Генсеком ООН, і з турецьким президентом Ердоганом, і буквально за півтори години з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну, а далі, ймовірно, вже завтра мають бути і переговори з президентом Польщі. Ну, і буде виступ з ООНівської трибуни. Україна за розкладом у середу після обіду за місцевим часом. Проте традиційно ці дні високих дебатів ще й шанс для неформальних двосторонніх перемовин. І єдине, що цьому заважає, карантинні обмеження. Ну ось там просто під стінами штаб-квартири ООН поставили бус політикам, журналістам. Там роблять тест на коронавірус і за бажання навіть щеплення вакциною від Johnson & Johnson, яка забезпечує повну імунізацію лише однією дозою. І поясню, для чого це потрібно. В ООН навіть у кафе і делегатські їдальні пускають тільки з довідкою про імунізацію. Ну і смішний приклад. Бразильський президент принципово не щеплений. Спробував перекусити в ООН, не пустили. Спробував перекусити в міському ресторані, теж не пустили. І змушений був харчуватися просто на тротуарі, де спеціально для нього поставили стіл. Ну, ось така ситуація. Ми слідкуємо за розвитком подій з Нью-Йорка. Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Росія винна в смерті агента Литвиненка. Верховний суд з прав людини виніс вердикт у справі про вбивство колишнього співробітника ФСБ. Олександр Литвиненко помер від отруєння полонієм у Лондоні 2006 року. Слідчі з'ясували, що спецоперацію провели росіяни Андрій Луговий і Дмитро Ковтун. А суд у Страсбурзі постановив, що вони діяли під контролем російської влади і присудив компенсацію вдові Литвиненка 100 тисяч євро.
У Кремлі незручне для себе рішення суду традиційно назвали політично вмотивованим. І ще одна прикра для Москви новина надійшла з Лондона. Британська поліція вперше офіційно назвала ім'я третього причетного до отруєння новічком екс-офіцера розвідки Сергія Скрипаля. Окрім спецагентів Олександра Мішкіна та Анатолія Чепіги, до справи причетний Денис Сергєєв, генерал-майор ГРУ, який керував діями виконавців. Сполучені Штати та Великобританія не визнали вибори до Держдуми Росії в окупованому Криму, так само, як і Євросоюз. У Брюсселі заявили, голосування відбулося в умовах тиску та репресій проти опозиції. На думку речника Євросоюзу Пітера Стану, росіяни не були належно поінформовані про кандидатів, тому не мали змоги зробити демократичний вибір. Нагадаю, вибори тривали 3 дні. За даними екзитполів, Єдина Росія набирає понад 45% голосів громадян, комуністи – більш як 20%. До Думи ще можуть потрапити ЛДПР Жириновського і провладна справедлива Росія. Перемога є, а більшості немає. Це про позачергові парламентські вибори в Канаді. За результатами голосування Джастін Трюдо залишає за собою крісло очільника уряду. Однак здобути більшість у парламенті його ліберальній партії так і не вдалося. Перевибори ініціював сам Трюдо з метою здобути ту саму більшість. Адже для ухвалення важливих рішень його політична сила раніше мусила опиратися на опозицію. Схоже, змінювати тактику не доведеться. На Україну стрімко насувається холоднеча. У Карпатах уже вдарили морози, місцями в горах температура впала до -6. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний загін на своїй сторінці у Фейсбуці. А з четверга нічні заморозки прогнозують майже у всіх регіонах. І з початком осені в Україні побільшало так званих кліматичних біженців. Щоб не мокнути під дощем і не мерзнути в заметах, дехто вирушає на цілі місяці в теплі краї та лише навесні повертається додому. Як українці ховаються від холодів під пальмами, розповість Оксана Тупальська. Вот это вот Таиланд. Вот это Таиланд. Даниэла, сколько тебе здесь было, ты помнишь? 4. Это мы были 4 годика, день рождения. И мы отмечали день рождения на пенной вечеринке. Да. Зимувати до теплих країв сім'я Джусупових утікала вже двічі. Олександр працює онлайн, віддалено від офісу. Тому щойно у Києві настають сезонні холоди, пакує ноутбук до валізи і гайда із родиною у дорогу. На островах живе по 4 місяці. Каже, у спекотному кліматі почав більше заробляти, адже біля моря не так швидко втомлюється. Нічого не міняється, тому що ми, дійсно, да, що автомобіль приходиться орендувати, тут на своє, там треба орендувати. Ну, зато там топливо дешевле, там продукти, більша частина продуктів дешевле, наприклад, там м'ясо, та же куриця, вона дешевле там, ну, на порядок, там, ну, не на порядок, ну, процентів, мабуть, на 30 дешевле, да, доступні морепродукти, фрукти, овочі. Щоб жити в Києві, потрібно машину поміняти, резину, одягнутися, купити куртки, теплу обувь. Тобто є ряд розходів, ну, звісно, тут ми, наприклад, жильё орендуємо, що тут ми орендуємо, що там. Кліматичний туризм на користі маленькій Даніелі. Взимку не боїться підхопити застуду, заговорила англійською, бо постійно перебуває серед іноземців та призвичаїлася до тайських харчів. Щороку в Україні більше родин, які надовго виїздять на острови Таїланду та Індонезії, а ще на Канари. Там взимку хоча й спекотно, але рідко буває холодніше, як плюс 18. Как правило, люди выезжают в азиатские страны. Делают они в основном это самостоятельно. Бронируют авиабилеты, бронируют какие-то апартаменты, где можно будет самостоятельно готовить, кушать, чтобы это было не сильно дорого. Експерт із туризму радить завчасно подбати і про вибір надійної страховки, щоб за потреби вона повністю відшкодувала медичні витрати. А щоб заощадити, винаймати житло у так званих кондомінімумах. Це квартири із простішим сервісом, ніж у готелях. У таких помешканнях є все необхідне для життя, плюс безкоштовні басейни і лаунж-зони на прибудинкових територіях. Оксана Тупальська, Василь Мановщиков, новини телеканал Інтер.
На Канарах цими днями туристи почуваються дещо тривожно. На випередки з лавою змагаються жителі та гості острова Ла-Пальма. Там триває виверчення вулкана і масштабна евакуація. Розпечені потоки лави поховали під собою вже 160 будинків і спопелили сотні гектарів території. Дрон зафіксував на відео, як лава насувається на приватний басейн і стікає у воду. Свої домівки полишили 6 тисяч острів'ян. Жителям селища Ла-Лагуна влада дала тільки годину, щоб зібрати речі. Виверження триває третій день поспіль. І на цю годину у нас все. О 20:00 дивіться випуск «Подробиці» з Катериною Лисенко. А я прощаюся з вами до завтра.